ý chỗ này chỉ cái tên nó cho sợ cú chỉ ta yêu bia cú chỉ ta yêu hại chỉ có sai có mà xa có tụ khăn hạt tiền ô linh này họ có bỏ nó có họ xa lấy trả cho cho nó tiền có họ xa lấy trả cho tê hoặc tê cho Ukraine tàu cho cái bột chua lòn tới tê cho Russiaแล้วจะกี่ซุ้มมือจีจ่อเทียนจะจ่อจะกี่ตัวจะเนี่ยจะนั่งไปสั่งย่อจ่อเขาเตะจะอยู่ใครเนาะ Суки, я вас ненавижу, кацапи, ви гребані. Коли не думала, що таке може бути. Ракета попала в наш дом. Ми всі в крові, я не знаю. Всі стекла вимила. А тут спали діти. Добре, що ви всі живі. Просто ми всі в крові, ми всі. Боже, в нас немає ні вікон, нічого. Я так злякалась. Боже, мама. Тіло звідси. Тіло звідси. Тіло звідси. Суки, я вас ненавижу, кацапи, ви гребані. Коли не думала, що таке може бути. Ракета попала в наш дом. Ми всі в крові, я не знаю. Всі стекла вимила. А тут спали діти. Добре, що ви всі живі. Просто ми всі в крові, ми всі. Боже, в нас немає ні вікон, нічого. Я так злякалась.